Менше ніж за тиждень, 1 вересня, початок навчального сезону. Школярикам зараз бути дорого. Через олімпійський стрибок долару виросли ціни на імпортні шкільну форму, ранці, зошити та ручки. Слухай, ну не обов'язково ж купувати закордонне. От, власне, чи можна показати дулю, я не буду показувати, китайським виробникам і зібрати дитину в усе українське? Розібралась наша заощадлива Алінка. До речі, після одруження вона вже не мордюк, а мисечко. Дивимось. Я чекаю на семирічну Лілію. Цьогоріч вона йде у другий клас, але збиратиме її до школи лише мама. Тата мобілізували в зону АТО. Батька Лілії Олексія Курилка із Ржищева вже 3 місяці, як забрали на схід. Зараз він у районі Дебальцеве на передовій у першій лінії оборони. Там, де він зараз знаходиться, ну дуже небезпечно. І він каже, що снаряди летять і обстрілюють їх дуже сильно. Нещодавно вбили їхнього командира батальйону Олександра Гоменюка. Дівчинка так сумує за татком, що не випускає його фото із рук. На електронну адресу прислав наш тато. Нам фотографії, ми з ними ходимо постійно, дивимось на татка, так легше. Скучаєте, я бачу. Так, звичайно. У нас ще вдома ще один синочок, йому 4 роки. Так. Маленький зовсім. Так, важкувато нам. Ну, я таке загадала на свій день народження, щоб він приїхав на 1 вересня. Але коли Олексій повернеться, ніхто не знає. Виплату чоловікові затримують, а в школу дівчинку зібрати треба. Ви ж знаєте, як все дорого зараз. Треба допомогти Наталії зібрати маленьку до школи. Але я ускладнюю завдання. Перевірю, чи можна зібрати дитину лише в українське. Виявляється, у нас є десятки підприємств, які шиють українську форму. Та чи не старомодні фасончики? У нас є дівчинка, йде в другий клас, нам потрібно її вдягти. Ось такий сарафан, 1,28 м. Жакет в синім світі. Ось ця модель є? Так. Ось така? А ціни можете зразу? 420? 351 гривна. Київська область, Вишньова. 126 гривен віскоза, 136 гривен хлопок. Блузочки у нас з коротким рукавом, дві моделі, 60% бавовна, 40% поліестер і 210 гривен. Навіщо ви поліестер додаєте? Практичні вноски, краще гладяться. Такі є сонце-кльош, 240 гривен. Поки мала одягається, я перевірю чоловічий асортимент Made in Ukraine. Я вражена. Попередня колекція за смішною ціною. Оце комусь пощастить. Піджак 180 гривень. Вовна 45 і поліестер 55. А є піджаки для мачо. Хочеш бути крутим? 1500 на бочку. Тут і шовчики, тут і сама тканина дуже гарна. Ця вовна 47, бавовна тут ще і присутня 37, поліамід для того, щоб носкість була дуже добра. І у нас підклад – це завжди 100% віскоза. Але це не все. Є одна прикольна штука, до якої додумались тепер і наші, бо дуже хочуть в Європу. До спідниць і блузок стали додавати резинку з утяжкою. Отак от натягується резиночка, на определеній петелечці одягається на пуговичку. Об'єм уменьшається, менше талія. Допустим, коли дитина без колгот в одній маєчці, можна утягнути. Ну що там, моя мала? Уже одяглася? Пишатиметься Лілою, коли десь там, біля Дебальцеве, побачить її по телевізору. А тепер на шкільний ярмарок по рюкзаки. Виявляється, серед моря портфелів українських тут нема? Вогтирці шиють хіба сумки, але для старшокласників з гарантією на весь навчальний рік. Але що з портфелем для Лілі? Виявляється, рюкзаки в Україні таки випускаються. Ну, вони вряд ли вас порадують. Чому? Не в очень
рыночный вид. Совсем рыночный. Проблема всегда была, много лет и есть по сей день, наверное, с цветами у дизайнеров. Ну, не любят дети ярко-красный рюкзак, но они хотят его видеть розовым, вишневым, какой угодно, но не ярко-красный. Вот видите, сколько рюкзаков? Красные из них считаны. Вот это, так это ж тоже не просто красный, понимаете? Якщо хтось знайде, де продають українські рюкзаки, можете на них зекономити. Вони теж ортопедичні і коштують майже вдвічі дешевше за китайські. Але вони не модні. А китайські креативні дизайнери знають, що діти ласі на Спанч Бобів, русалок і людину-павука. А от колготок українських є, хоч весь обв'язуйся. Треба українські колготки. Це йде Україна? Так. Є на нашу дівчину такі? Ні, ці вже розкупили. Ну не розстраюйся, дивись, є маки. Будеш з маками носити? Теж українські. Да. Мені тут розповіли, цього року колготки на 20 гривень подорожчали. А ось бантики українських я не знайшла. Є невідомого походження за 10 гривень. Ручок теж не знайшла. Ви бачили колись українську ручку? Я, на жаль, не пам'ятаю. Нема жодного виробника кулькових ручок. Я знайшла тільки в інтернеті. Зрештою, канцелярії проблем нема. Дніпропетровський картон, папір із села Тарасівка і зошити з усієї України. А от який хочеш? Ти? Ні. Чого? Отого. Взуття малій уже купила мама, а от замість блузки Ліля попросила вишиванку. Воно й не дивно. Школу беруть такі вишиванки? І чоловічі такі ж є, і краватки до них українська фабрика шиє, ще й натуральні. Ну що, підбиваємо підсумки? Зібрати дитину в школу в українське можна, частково. Проблеми є з бантами, ручками і, головне, рюкзаками. Вважаю за необхідне дати чарівного пенделя українським бізнесменам. Хай уже починають шити рюкзаки, якими б малі діти пишалися. А тепер я маю порівняти якість і ціну українського із закордонним, щоб знати, чи варто було стільки пошуків влаштовувати. Я знайшла турецьку форму. Така ж сама цінова категорія, як ми купували українську, ну тут навіть дорожче. Тут 495, а ми за 420 купили. Але тут тільки 35% віскоза, а решта синтетика повна. Тобто тканина явно гірша. Тут теж йде сарафанчик, теж 495 гривень. Так само поліестер, віскоза, лайкра. Це Туреччина. Ну, ось такі от шви, трохи неакуратні, бачите? Не знаю, чи ви бачите, нитки лізуть. Склад у нас віскоза 32, 60 поліестер і 8 лайкра. Ну, скажу так, не дуже добре. Ось скляна блузка, 155 гривень. Поліестер, майже все, і 3% лайкра. Поліамід і поліестер. Тож те, що дешевше, жодної натуральної ниточки. Краще доплатити 70 гривень і купити дитині натуральне. Тож уявіть, навіть за однакової ціни українське краще. Зараз наші виробники, як ті красуні, що оживають після сплячки. Ну хай вже прокидаються і вдягають у пристойне наших дітей. Тато, я за тобою сумую, приїдь швидше. Ми тебе чекаємо, я і мама, і Денис. І бабушка скучає за тобою. Приїжджай, я тебе люблю.